Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко. Це далеко не повний перелік відомих українців, які побували у таборах ГУЛАГу. З 1920-х років туди відправляли тих, хто, на думку тодішньої влади, був проти радянського режиму. На 19 планшетах виставки відображена вся історія жертв таборів. Серед них – науковці, військові, письменники, духовенство та репресоване селянство. Опір був різний. Опір був збройний, опір був мирний і ненасильницький, але навіть мирний опір в Радянському Союзі не міг існувати в принципі. Достатньо було лише розповісти анекдот про великого проводиря всіх народів, і це гарантувало 10-річний термін ув'язнення і роботу на різних новобудовах Радянського Союзу. Історики кажуть, найбільше до таборів та спецпоселень потрапляло українців. Їх засуджували на 15-25 років або давали довічне ув'язнення. У самих таборах та поселеннях людей змушували виконувати різну важку роботу. Крім цього, в'язнів били та навіть катували. Був термін 10 років, був термін 25 років. Іноді один термін додавався до іншого вже в таборі під час там якихось додаткових слідчих дій або за вияви непокори, або за те, що люди втікали. І якщо говорити про ціну, яку заплатили українці, вона вимірюється не лише людськими життями. Ця ціна вимірюється зміною свідомості. Людей привчили боятися, і іноді люди бояться і сьогодні, і досі. Рік тому у Запорізькій області почала діяти комісія з реабілітації репресованих. Її мета – повернути добре ім'я нашим землякам, яких утримували у таборах, на спецпоселеннях, у каральних психіатричних закладах. Науковці кажуть, що й досі розглядають справи 50-річної давнини, але й мають з десяток нових звернень від громадян, які просять реабілітувати їхніх рідних. Дуже багато людей, які потребують того, щоб реабілітували їх, як, скажімо так, як, значить, або дітей, тих, хто був колись репресований, або їх навіть репресували, це дуже літні люди. І навіть їх діти вже літні, але вони, на них висить печать, що вони, скажімо так, члени сім'ї ворогів народів, народу, або якимсь іншим чином в свій час були репресовані комуністичною владою. І зараз вони звертаються в цю комісію з тим, щоб зняли клеймо. А це сьогоднішня виставка, вона нагадує нам, що було насправді, наскільки це актуально, наскільки важливо знати історію. Виставка про історію тих, хто пережив ГУЛАГ, зараз діє в усіх регіонах України. В подальшому організатори планують її доповнити історіями про кримських татар та зробити постійною. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z.